Сьогодні мужики вражені від гри такої нервової кінцівки. Знаєте, мабуть, футбол тим і славиться, що напередодні матчу ніхто не може, жодний тоталізатор вгадати матч, результат матчу. Тому сьогодні, думаю, що було яскраве видовище з масу гольових моментів, нереалізованих, реалізованих, була інтрига. Думаю, що глядачам матч сподобався, і це саме головне, тому що футбол існує тільки для глядачів. Що скажете, чи вже сказали гравцям після матчу роздягання? Ми домовились з тренером, що роздягальня – це алтарь, куди не мають права заходити інші учасники матчу, тому після вже гри я їм подякую, безумовно, але в роздягалці треба проаналізувати помилки, багато нереалізованих моментів, багато, мабуть, такого психологічного тиску, який здійснюють в полках і підтримка болівальників, тому хлопці, я думаю, з цим справляться, сподіваюся, що вони звикнуть, а це означає, що будуть приходити глядачі, і хлопці будуть вільніше себе почувати під таким психологічною підтримкою, а насправді тиском. Тому все добре, футбол відбувається, шоу є. Як вам робота сьогодні суддівської бригади, яка з одної сторони викликала багато нарікань, з другої сторони, якби не дуже багато? От ви як можете оцінити роботу суддів? Знаєте, ми нещодавно оприлюднили меморандум чесної гри і заяву від народного клубу «Верес Рівне» про те, що ми відмовляємося критикувати роботу суддів, роботу персоналу і взагалі результат повинен досягатися на полі, рахунок на табло. І єдине, що можу сказати, що в меморандумі чесної гри, який перший підписав народний клуб «Верес», ми перші сказали, ми не платимо жодної копійки мотивацію ні гравцям, ні суддям. За це я відповідаю офіційно як президент футбольного клубу. Дякую вам. Дякую вам.